Після змагань і важких тренувань Уляна насолоджується відпочинком. Намагається на деякий час відволіктися від спорту, поласувати солодощами та поспілкуватися з родиною. Куди-небудь можна в кафе піти, посидіти, там, в кіно, або по магазинам пройтись, там, к морю, к тому же спуститися. Тож все це моральний відпочинок, тренувань. Спокійну та врівноважену, але дуже активну 9-річну Уляну на кікбоксинг привела мати. За 13 років були синці та перелами, поразки та гучні перемоги. Проте найголовніше – підтримка рідних. Якщо це програш, підтримую, як можу, словами, смайликами в вайбері. Якщо це виграш, звісно, я, мабуть, пригаю вище свого дитина до потолка. Как вот в этот раз. Ну и начинается созвон бабушкам, дедушкам, потому что все на телефоне, все ждут, и они тоже очень ярые болельщики. На Кубку світу в Австрії брали участь близько 2000 спортсменів з майже 40 країн. Наша Уляна здобула перемогу в розділі К1 у ваговій категорії до 65 кілограмів. Проте довгий відпочинок – це не про Уляну. Зранку біг і плавання, а ввечері – тренування. Займається Уляна щодня по 2 рази. Іноді, якщо щось не виходить, дуже засмучується. Ну, в такі моменти ти себе психологічно немножко так угнітаєшся і думаєш, надоело все, не то, це не жінський від спорту, але все-таки збираєшся з силами, з мислями і продовжуєш ті свої цілі. Підтримує і допомагає Уляні її тренер Руслан Осипов. Згадує, коли батьки привели маленьку дівчинку до залу, не відразу розглядів у ній майбутню переможницю. Ну, потом смотрим, вроде бы что-то получается. Надо попробовать на соревнованиях. Поехали, спокойно проиграли, то есть поплакали, то есть все отлично. Приехали, начали дальше тренироваться. Но как бы она не сдалась, то есть не бросила после первых проигрышей. Это очень, ну, как бы хороший знак, хороший характер, сильная воля. И начали дальше работать, потом больше, а потом пошли победы постепенно, потихонечку. Завоювати золото ще й на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Про це мріє сьогодні героїня нашого сюжету. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».